Путін знову намагається підкупити військових, аби продовжити війну проти України, але це може суттєво вдарити по економіці РФ. Про це пише розвідка Великої Британії в мережі X. Розвідники зазначають, що днями Путін підписав одразу два закони про заохочення військових. Перший закон звільнив окупантів від сплати відсотків та за споживчими кредитами, а другий забороняє роботодавцям звільняти вдів окупантів протягом одного року з дня смерті чоловіка. Раніше Путін уже скасував нарахування пені за усі прострочені платежі для мобілізованих. Британська розвідка вважає, що такі закони однозначно матимуть негативний вплив на економіку Росії.